это Ющенко вважает, що національно-демократичну ідею в Україні потрібно врятувати. Тому що як не Бог це не націонал-демократи, а Тимошенко це не націонал-демократи. Так вважає. І дійсно Яценюк і Турчина якось не тягне на націонал-демократів. Ну, з національною специфікою. Так, вони демократи, вони опозиціонери, але він вважає, що ось національно-демократична ідея, яка стояла у витоків української державності, і яка отримала, яка була передовою і перемагала 2000 роки, вона сьогодні потрібна, вона сьогодні потребує рятування. Так? Тому що дійсно нове покоління націоналістів це більше націоналістичні сили, а не національно-демократичні сили. Ось ми хочемо оновити цю партію свою. Він хоче туди, щоб зайшли нові політики з новими обличчями. І йому посада ця не потрібна депутата. Він більше хоче завестися в політичну силу, а потім бути гуру. Ну, знаєте, як він казав, він, до речі, тут я з ним згоден з Віктором Андрійовичем. Я в цій країні був всім. Він був головою Національного банку. Він, до речі, вводив гривню. І він був успішним головою Національного банку. Так, він був успішним прем'єр-міністром, давайте не забувати, на початку 2000-х років. Так, він, можливо, був не успішним президентом з точки зору отриманого результату на виборах 2010 року. Але я побачив, через 5-10 років, як ми на це будемо дивитися, хто успішний президент, а хто не успішний президент. Так? Це перша частина питання. Друга частина питання більш така, можливо, неприємна, але про це потрібно сказати. Він вважає, що Юлія Тимошенко газовими угодами 2009 року нанесла Україні велику шкоду. В цьому сенсі він вважає, що, як не дивно, він так вважає, це його думка, що Янукович більший патріот України, аніж Юлія Тимошенко. Чому він вважає, чому Янукович може бути більшим патріотом? Він так вважає. Ну тому що Янукович, розумієте, Путін і Янукович – це два хижаки. Це такі вотчині держави, феодальні такі, знаєте, це середні, такі пізні середньовіччя, абсолютні монархи. І кожен вважає свою країну своєю власністю. Чому Янукович не хоче, чому Путін розочарований Янукович? Тому що Янукович як хижак, феодал, як абсолютний монарх, не хоче віддавати свою власність іншому феодалу, іншому монарху. Ну, як і Лукашенко це робив. І це, можливо, так вважається, що це є шанс на те, щоб Україна поки що залишалася такою незалежною. Це незалежність не національно-демократична, а незалежність монархічна. Але вона є. Ось чому він вважає, що він має право йти на вибори, тому що батьківщина Промзмін, ну, на його думку, Промзмін, вони не є національно, не є політичними силами, в яких є національним середнім. Ось він так це розуміє. Ну, чи скільки там буде цих процентів, розумієте, поки що сказати важко, тому що ще один висновок. Вибори ще не починалися. Фактично, вибори ще не починалися.